Христе Боже наш, Господи, я мировий світка тума, небо звізда служаще є звіздою чакуйся, тебі кланятися сонцю правди, і тебе видіти со високе востока, Господи, слава тебе. Радуйтеся, християни, Ісус Христос на канале, радуйтеся, веселіться, лежаному Богу поклоніться. Ясна зоря цьому світу звістила, що пречиста діва сина родила. Породила між бедняти на сіні, можуть мати гості стелих дітині. А у неї для дітини малої ані шовку, ні пелину м'якої. Як почули це з мамбору та шата, як співає Божа мати дитяти. Полетіли, полегає млісами, позносили попинцяти дзьовками. Позносили попинцяти м'якому, та стелили теплим кухом солому. Ясна зоря над вертепом сіяє, Божа мати над дитятком співає. А пташата разом з нею до хору колядую спасу Христу з надвору. Колядую спасу Христу.